Добрий ранок всім нашим глядачам, в кого ранок, в кого день, в кого який час доби. Сьогодні в нас погода нормальна, відповідно, чуть-чуть морозець. Я вирішила трошки розтрасти булки своїм хасям. А то вони вже в мене, знаєте, як кажуть, засиділись і зажиріли трохи. Так, от Балу, який дуже сильно спортсмен і дуже сильно хоче бігти і тягнути. Якщо ви помітили, я поміняла їм трошки шлейки, того що Балу поправився хлопець і на нього та шлейка вже мала. Так, півні співають, Балу співає, всі співають. Зараз ми весело з музикою, Балу з тобою пару кілометрів намотаємо. Ремус, ти стоїш на черзі. Двох не ставлю, бо то буде адська смісь. Я ще хочу жити. Той вправо, той вліво, знаєте, як лебідь, щука і рак. Балу, а ти такий патріот, я бачу, дивись, жовто-блакитне. Так, зараз голубий повідок. Звісно, вам треба то все, хлопці, постирати, бо я вже бачу, що у вас... Трохи забруднилася амуніція осінню. Я десь так стараюсь раз в сезон добре вистірувати, бо, знаєте, теж зношується, не хочеться зайвий раз мочити. Ей, патріот, тихо будь, поїхали, все. Балу, ти перший, на старт, увага, і пішли. Мучимося вже десь в полях. Прошу дуже, Балу знайшов сніг. Ми тут на таких полях, десь там сонце. Я надіюсь, що мене чути, вітер не сильний. Так, я і мій друг Балу. Вже десь 2 кілометри намотали. Зараз ще зо два. Просто вже, знаєте, тими шляхами, де ми раніше їздили, особливо не поїздиш, тому що там як не лиси ходять, підкрадаються поближче до будівель, до людей. Ой, то сніг ще лежить. Ось так, бачите, де-не-де сніг лежить. На велосипеді особливо не поїдеш. Ні, поїхати ти можеш. Юзом, звичайно, що, але не зупинишся. Балунчик, чого в тебе болото? Йди на сюди, я заберу. Балу, йди до мене. Іди сюди. Стій! Іди сюди. Не хочу злазити. Ой, так холодно. У мене оця куртка лижна мене не рятує, я вам скажу. Як люди не на лижах їздять, то я не знаю. Ех, стій, хлопче. Балу, стань, Балу, стань. Стоп! Та що ти таке перелякане? Стій. Так, то болото. Я думала, то пліш. Ну ти молодець. Стій, Балу, вийд. Балушка, вийд. Вибачте мене за мій англійський, я його насправді добре не знаю. От, Балу, якби були нарти, ми би з тобою, друже, прям тако полем і поперли. Кого ти там вже побачив? Такий красивий Балу на зеленій пшениці. Це, напевно, пшениця озима. Я не сильний агроном. Балу, ти агроном, що це таке? Ану, пробуй ґрунту, скажи, ну, пшениця, не пшениця? Я жартую, звичайно, але тільки що, поки ми збиралися виїжджати. Іди сюди. Балу, вилізи з корчів. Ти вже мене запутав на велосипеді, вилізи. Поки ми збиралися, нас тут сирена. Почала вити. Так що ми їздимо під час повітряної тривоги. Ви так не робіть. Не беріть приклад з мене. Ну, але що робити? Як я вже зібралася. У мене, як то кажуть, і так час обмежений. А тут ще й та сирена. Ну, нічого. Надіємося, що все буде добре. І ми зараз швиденько вигулюємося і додому. Правда, Балу? Правда. Так. Ось наш інтелігент, який зараз може буде тягнути. Може. Ну що, Ремусику, я бачу, у тебе бажання є нестривне. Зараз побачимо, тільки в ділі. Поїхали. Працює хлопець. Або намагається показати, що працює. Ремус, нізя! Що я вам скажу, любі друзі? З таким їздовим, як Ремус, можна замерзнути. Я от їду, кручу педалі. Вибачте за мої грязні штани, то все Балу. То видно, що Балу їздовий пес. А то що? Ремус, вилізь. Так. Вилізе, ото він тільки міє по корчах, а в мене передній тормоз не працює, щоб лівою рукою тормозити. Стій! У мене не працює передній тормоз, щоб лівою рукою тормозити. В правій руці телефон і Ремус, який любить по корчах. Я маю що 5 метрів зупинятись. Ще й машини їдуть, нас тому об'їжджають. Ремус, щось ти здаєш позиції, хлопче. Мені зовсім не подобається ти в їздовому спорті. Зовсім, ти не подобаєшся. Диваний пес і все. То все, що Ремус хоче, бачите? Я не наговарюю, це реально диванний пес. Ми вже вдома.
Ось наш вигуляний, викупаний, чистенький і чемний песик Балу. Спортсмен справжній. А Ремус, як зазвичай, під батареєю відігріває боки. Балу молодець. Стараюся їх хоча б ось так, якщо є можливість, навантажити раз в тиждень хоча б. Раніше було більше можливості, а зараз зима, холодно. Снігу, правда, нема. Якби був сніг, то б, напевно, дала їм шину. Так Балу спить, і йому сниться ковбаса. Ремус, ти на місці? Під батареєю? Грієш боки? Ну, грійся, хлопче, грійся. Ремус нас же хлопець не по спорту, він же своє відбігав. Він же своє колись відбігав. То, каже, ще Балу малий трошечки, має енергії побільше. А того не чіпайте. Каже, я вже раз пробігся, мені на цілий місяць достатньо. Ремку, кажи всім гарного дня, ставте нам лайк, бережіть себе і своїх хвостатих.